Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви помітили, то я до вас повністю з готовим макіяжем, а отже це відео буде розповідного формату. І тема сьогоднішнього відео піде про мою косметичку. Пропоную сьогодні зібрати бюджетну косметичку на осінь. Сьогодні у нас з вами 9 жовтня, якось я затягнула це відео з підбором продуктів на осінь, але все ж таки вирішила, що краще пізно, але все ж таки відзняти цей матеріал, аніж взагалі його не робити. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі обов'язково щось смачненьке, беріть собі щось попити, тому що відео буде, сподіваюсь, таки цікавим і, напевно, довгеньким. До речі, я трішечки прихворіла, тому голос мій звучить не дуже приємно, але, будь ласка, не звертайте на це уваги. Розпочну з того, що покажу свою нову косметичку, яку я буквально сьогодні купила в магазині «Аврора». Дивіться, яка величезна, дуже стильна, класна косметичка, можна отак от її підвішувати. Дуже містка, ну реально вона дуже велика, туди поміщається дуже багато продуктів, а ціна на цю косметичку реально дуже смішна, тому що вона виконана доволі з якісних матеріалів, на мій прям величезний подив, дійсно вона виконана досить непогано і ціна всього 49 гривень. Реально за таку ціну купити ось таку величезну косметичку, це ну практично неможливо. Тому, якщо вам потрібна дуже бюджетна косметичка, бігом біжіть в «Аврору», поки вони там ще є в наявності. Я сьогодні бачила в моїй «Аврорі» всього дві такі косметички. Ось така сіренька і ще точно така сама, тільки в бежевому кольорі. І все, більше їх не було в наявності. Можливо, це якась новинка, тому що раніше саме таких косметичок я там не бачила. Продуктів тут багато. Я на кожну позицію, наприклад, там брови, очі, губи, щоки, підбирала по декілька варіантів, тому сьогодні буду показувати багато всього. Розпочати хочу з засобів, які нам потрібні кожного дня, незалежно від того, фарбуєтесь ви чи не фарбуєтесь. Звісно ж, це зволожуючий денний крем. На осінь я обрала собі ось такий зволожуючий денний крем від Evelyn. Він йде з алоє і колагеном. Це у нас з вами зволожуючий, матуючий гель для обличчя. Доволі непоганий, 50 мл, він у мене вже більше року, напевно. Практично я його вже закінчила, але все ще трішечки є. Всерединці це ось такий, от, якщо вам помітно, просто прозорий гель, який дуже класно лягає на шкіру, дуже добре зволожує, дуже швидко впитується, не залишаючи ніякого жирного блиску, ніякої плівки, нічого такого. Дивіться, трішечки сяє поки ще, не впитається в шкіру, а потім якби просто у вас гладенька, рівненька, красива шкіра. Їдемо далі. Ще що в мене для обличчя. Звісно, це база під макіяж. Користуюсь базами не так часто, але в осінній період мені більше хочеться якось захистити свою шкіру, тому в осінній період я базами під макіяж стараюсь хоч інколи, але користуватись. Завалялась в моїй колекції саме ось така база від Evelyn. Ця база – це Full HD. База під макіяж, яка розгладжує шкіру і вирівнює тон. До речі, тут є SPF 6. Це, звісно, небагато, але все ж таки краще, чим нічого. Також, що забула сказати, об'єм 30 мл. І цей продукт йде для того, щоб зробити ідеальну шкіру. Не можу сказати, що він прямо робить шкіру прямо такою ідеальною, ні, але трішечки розгладжує, трішечки вирівнює рельєф і завдяки цьому тональні засоби лягають більш якось рівно і гладенько. В принципі, зволожує, трішечки вирівнює і все, нічого такого мега чогось офігенного, але в принципі продукт непоганий. Зараз вам покажу консистенцію і, власне, те, як виглядає цей продукт. Ось такий крем, світленький, ось так от виглядає. До речі, трішечки висвітлює, коли наносите на шкіру обличчя, то обличчя стає трішечки світлішим. Але потім ви наносите тональний засіб і цього не помітно. Ось так от, власне. І на запах пахне трішечки солодкувато, в принципі приємно, ну, власне, от такий продукт.
Стосовно тональних засобів, на осінь я рідко коли обираю прям суперстійкий, суперматуючий, суперщільний тональний продукт. Ні. Мені останнім часом на осінь більше подобається щось таке зволожуюче, яке буде не перевантажувати мою шкіру, а щоб шкіра відчувала себе більш комфортною, тому що зміна така різка температурних умов, вона якось не дуже вдало впливає на мою шкіру. А начебто у мене жирний тип шкіри, коли настає осінь, жирність ця є, але містами є сухість. Тобто мій жирний тип шкіри більше переходить в комбінований. Тому, якщо десь якась сухість на обличчі з'являється, звісно, матуючий, суперматуючий тональний засіб буде підкреслювати ці дефекти, а мені цього не хочеться. Тому обираю щось більш таке зволожуюче. Сьогодні, коли я збирала цю косметичку, з усіх тональних засобів, які я маю, передивилась і обрала всього два продукти. Перший тональний засіб – це ось такий від Evelyn. До речі, Evelyn – це польський бренд, якщо раптом хтось із вас не знає. Доволі хороший тональний засіб. У мене відтіночок 0,4, натуральний бежевий колір. Це у нас з вами стійка зволожуюча тональна основа, яка має колаген, гіалуронову кислоту і сквален. Доволі непогано носиться, доволі гарно виглядає на шкірі, плюс до всього ще доглядає за вашою шкірою. Давайте покажу вам швидесенько відтінок цього продукту. Ось такий колір. Дивіться, дійсно світленький, бежевий, нейтральний такий підтон, і не жовтий, і не рожевий, щось ось таке делікатне. На запах, до речі, пахне дуже приємно, такою ніби якоюсь гіалуроновою кислотою. Можливо, тому що в мене тут залишки крему залишилися. Не знаю, але пахне класно і лягає на шкіру також дуже рівненько, гладенько. Якщо добре зволожити шкіру, то цей продукт виглядає на ній як друга рідна шкіра. Тобто дуже красиво. Стосовно того, наскільки цей продукт перекриває недоліки, можна передивитись моє відео, де я тестую цей продукт, і більш детально все це побачити. Посилання на це відео обов'язково залишу внизу під цим роликом. Якщо вам раптом буде цікаво, ви можете ознайомитись. Власне, другий тональний засіб. Подивіться, як гарно оформлений цей тональний продукт. Це турецький бренд під назвою Bohemia. У мене відтінок, от бачите, прямо тут жирним шрифтом написано Golden Beige, 30 мл. Всерединці виглядає ось так, дуже гарно, дуже красиво. Це прям такий закос під гірлін. Дуже класний тональний засіб, дуже красиво виглядає, прямо стильовий такий, мені подобається. Тут є помпа. Все по стандарту, відтінок універсальний, красивий, на шкірі виглядає дуже гарно. До речі, зараз цей продукт у мене на обличчі. Наносила саме ось цей Bohemia. І відтінок, як ви бачите, він і не занадто світлий, і не занадто темний. От якраз золота серединка на осінь. Цей продукт дуже гарно виглядає на шкірі, дуже класно розтушовується, рівненько лягає, доволі класно перекриває недоліки, прям таке... я б сказала, від легкого до середнього покриття у цього продукту точно є. Я б сказала, більш таке середнє. Знову ж таки, більш детальну інформацію, як цей продукт наноситься, як він перекриває, ви можете дізнатися, переглянувши відео, де я тестую цей продукт. Знову ж таки, посилання на це відео буде внизу під цим роликом. Далі для обличчя я обрала ось такий консилер від Evelyn. У мене у відтіночку, зараз вам скажу... 0,8 порселін. Всерединці виглядає ось так. І це у нас продукт 2 в 1. Це і консилер, і коректор. Також має у своєму складі гіалуронову кислоту. Немає якихось ароматизаторів. Стійка формула. Має світловідбиваючі елементи, ніби як хайлайтер. В принципі, такий цікавий продукт. Зараз покажу вам відтінок. Мені цей консилер дуже сильно подобається. Хочу ще купити такий консилер, але в темнішому кольорі. Дивіться. Досить світленький, але при розтушовці цей відтінок прямо дуже класний. Ось такий. І перекриває нібито. І при цьому він такий якийсь легкий, дихаючий на шкірі. Він відчувається дуже комфортно. Можна наносити під очі, можна ось сюди йде носик. Та будь-куди, навіть на прищики він... все рівно їх хоч трішечки, але буде перекривати.
Чесно кажучи, інколи, коли дуже поспішаю, наприклад, коли зранку збираю дітей до школи і прямо часу взагалі зайвого немає, то я просто беру консилер, трішечки його наношу ось, наприклад, сюди під очі, на підборіддя, трішечки на носик, на лобик, підтушувала, бровки намалювала і все, побігла. В принципі, щоб трішечки вирівняти відтінок, зробити трішки світлішим, десь трішечки перекрити якісь синячки, ну, цього, в принципі, мені достатньо. Особливо, коли поспішаю. Але в повноцінному макіяжі я ще використовую цей продукт як базу під тіні. Мені подобається, тіні виглядають яскравими, насиченими і доволі довгенько тримаються на повіках. Тому цей консилер мені реально дуже сильно подобається. От він із своїми функціями справляється прямо ідеально. Пропоную тепер поступово перейти до брів. Для брів я обрала зовсім небагато продуктів, скажу чесно. Моя найулюбленіша помадка для брів від Evelyn у відтіночку Soft Brown. Зараз покажу. Я її вам показую практично в кожному відео. Вона дуже класна. Ось так от виглядає. Всерединці це ось такий продукт. Трішечки мусовий, трішечки такий ріденький. Відтінок дуже класний, тауповий. Підходить мені просто чудово. Дуже стійка ця помадка, прямо дуже-дуже. Реально, коли мені потрібен суперстійкий макіяж, я користуюсь саме цією помадкою. І плюс до всього, вона дуже легко наноситься. До речі, зараз у мене на бровах не цей продукт. Моя новинка, моє відкриття, яке я нещодавно купила, це ось такий продукт, який я купила в магазині Аврора від бренду Safi. Це олівець механічний для брів. І якраз він зараз у мене на бровах і начебто виглядає непогано. Дивіться, ось такий тут, не знаю, як це назвати, не пам'ятаю. Ну, в цілому, ось така кількість продукту тут є. Виповнено таким трикутничком, не знаю, помітно вам це чи ні. Із зворотньої сторони щіточка, до речі, дуже зручна. І цей продукт, ви не повірите, за скільки я його купила. За 4 гривні. Ви уявляєте, цей продукт коштує всього 4 гривні. А олівець, до речі, дуже навіть хороший. І стійкий, і наноситься доволі легко. Зараз покажу вам відтіночок цього продукту. Ось такий, ну, ніби тауповий відтінок, трішечки холодний. В принципі, те, що мені потрібно, і легко наноситься, і дуже швидко тушується, і прямо, ну, не знаю, хороший продукт. І, ну, мені реально смішно, що він коштує всього 4 гривні. Правда, інколи у нього заїдає механізм, але, ну, для мене це не критично. Останнім часом я саме наношу ось такий олівчик від Safi, і поверх нього гель фіксуючий для брів. Є у мене гель фіксуючий ось такий від Focalure у відтіночку 03. Виглядає всерединці ось так. Маленька зручна щіточка, такий світленький коричневий колір. До речі, саме зараз у мене нанесений ось цей гель. Ну, виглядає чудово, носиться також чудово. Але я найбільше все ж таки люблю ось такий гель фіксуючий від Evelyn. У мене у відтіночку 04. Аш Браун називається. Дуже класний, але він у мене практично вже повністю закінчився, потрібно буде його оновлювати. Ось цей продукт мені реально дуже подобається, навіть більше, ніж оцей від Focalure. Але Focalure, він в принципі непоганий, він нічим не гірший, але стійкість у нього не така сильна, як у Evelyn. Далі хочу показати туші. Моя найулюбленіша туш, я її просто дуже сильно люблю, я готова їй співати оди, серенади і все, що завгодно. Це ось така туш від Rimmel. Це йде Extra Long Lash туш. У мене у відтіночку 003. Extreme Black називається. Тобто екстремально чорна. Дуже класна туш. Вона зараз у мене нанесена на очах. Я її дуже люблю. Вона дуже класно розділяє вії. Дуже добре їх припіднімає, підкручує, подовжує. І до того ж придає об'єм. В принципі, все, що мені потрібно, є ось в цьому маленькому тюбику. Для мене ця туш стоїть на першому місці. Я її, ну, реально раджу абсолютно всім, хто шукає бюджетну класну туш. А, до речі, забула сказати, що стійкість у цього продукта просто супер.
Наступна туш також дуже класна, також я її люблю, але уже не так сильно, як Rimmel. Тому що у Rimmel є така щіточка, зараз покажу, бо забула це зробити, яка дуже легко наноситься, не подразнює вії, не подразнює шкіру біля вій. І якось, ну не знаю, вона дуже приємна в нанесенні. Друга туш, про яку я вам розповідаю, це Maybelline. Звичайна класична чорна туш із трішечки вігнутою такою щіточкою, ось такою. У цієї туші мені дуже не подобається щіточка. Вона нібито хороша, вона нібито класна, але коли я її наношу, коли намагаюсь від самих коренів профарбувати вії, то вона подразнює мої очі. Вона ніби якось, знаєте, ніби колюча, тобто вона якось відчувається на повіках. І до того ж, щіточка така дуже пишна, що вона ось тут постійно ставить чорні цятки і вимазує уже готовий макіяж. І це не дуже зручно. Але, в принципі, все це підправити можна, носити можна. Стійкість у цього продукту також дуже хороша, але, чесно кажучи, мені швидше і комфортніше наносити саме ось цю від Rimmel. Але, ну, плюс-мінус, вони трішечки між собою схожі. І третя туш, яка, ну, має просто безмежно сильний фіксуючий ефект, яку дуже важко змити з вій, якщо вам потрібен мега-суперстійкий макіяж очей, то це ось така туш від Evelyn. Це водостійка туш, яка реально дає дуже сильну стійкість, трішечки подовжує, трішечки дає чорний колір. Ну так, знаєте, вона сильно не робить ті вії якимись об'ємними, тобто вона просто подовжує, придає колір вашим природнім віям. І, в принципі, все. Але стійкість у неї дуже класна. Перейдемо тепер, напевно, до губ, а вже потім до тіней. Для губ я обрала першим ділом це олівчик, який я сьогодні також наносила. Це Glimby, ось такий класичний із точилкою олівчик, але він дуже легко наноситься, дуже гарно виглядає на губах. Це відтіночок 104. Такий універсальний, дуже красивий, хороша стійкість, гарно виглядає, нічого поганого сказати не можу. Олівчик просто бомба. Потім ось такі дві помади від Glimby. Це одна колекція, відтінок 02 і відтінок 03. Вони трішечки між собою схожі, але це найулюбленіші мої помади на даному етапі. Я ними користуюсь кожного дня. У них дуже класна пігментація. Зараз у мене, до речі, також ця помада у відтіночку 02. Дуже щільний, красивий колір, насичений. Тобто, коли ви наносите цю помаду, її потрібно наносити небагато, тому що відразу у вас буде покриття прямо бомба. Дуже офігенна стійкість. Реально ці помади дуже стійкі, хоча вони йдуть як звичайні кремові помади з матовим фінішем, але стійкість у них класна. До того ж, вони дуже комфортні на вустах. Прямо, ну не знаю, мені дуже-дуже сильно подобаються ці помади, тому що я їх на собі не відчуваю, але при цьому знаю, що мої губи насичені, красиві, не пересушені, що також досить важливо. А взагалі помади ці у Glimby вийшли дуже хорошої якості, і мені вони реально дуже сильно подобаються. І якщо чесно, помад, в принципі, вистачає, але найчастіше користуюсь саме цими двома. От, ну не знаю, от любов моя і все. А поверх цих помад від Glimby я наношу ось такий блиск для губ від бренду Safi. Не знаю, правда, який відтінок, але ось цей блиск, він там один такий, дуже класний, дуже красивий. Ось такий тут дозатор. Дуже гарно мерехтить цей блиск на губах. Дає дуже красивий ефект. Я згадала, що на упаковці було написано, що це плампер. Але це не плампер, це просто звичайний, дуже хороший блиск для губ, який дуже комфортний. І останній продукт для губ – це ж, звісно, бальзам для губ. У мене від Lovit із ароматом кавунчика. 5 грам продукту. Ось такий звичайний у нас з вами формат. Звичайна прозора помада, яка дуже добре зволожує вуста і запобігає якимсь, знаєте, там трісканням, якимось там чешуйкам і так далі. Тобто кожен день я наношу цей бальзам і з моїми вустами все чудово. Переходимо тепер до обличчя. Стосовно цього хочу показати перший продукт, який мені прямо безумно дуже сильно подобається. Це ось такі рідкі рум'яна від Safi. Також купувала в магазині Aurora. Дуже класні,
До речі, зараз у мене саме цей продукт нанесений на обличчя. Дуже гарно тушується, дуже красивий колір. Зараз я вам його покажу. Ну, виглядає, власне, ось так от. А стосовно відтінка, тут відтінка немає, є тільки артикул 79233. Якщо раптом шукатимете саме такий колір. Це, ну, ось такий начебто насичений, такий яскраво-рожевий відтінок, але коли ви його тушуєте, це такий ніжний, трішечки рожевий, трішечки з блискітками відтіночок, який дуже гарно виглядає на обличчі, нібито його якось підтягує і омолоджує. Дуже класний продукт, ну, реально мені сподобався. І ще й за таку ціну, здається, 49 гривень, то це прямо дуже класний продукт. І, до речі, ці рум'яна, вони не роз'їдають тон, що дуже сильно важливо, і до того ж дуже комфортні, не визивають ніякої ні алергії, ні якихось там дискомфортних відчуттів. Ну, в нанесенні все супер, і в носінні також все супер. Я ці рум'яна можу нанести на очі, як, знаєте, зробити такий невеличкий акцент, потім ось сюди на щічки, на носик, до речі, сьогодні також на носик наносила, і виглядає це все дуже красиво. А поверх рідких рум'ян сьогодні я наносила ще ось такі рум'яна від Фокалюр. Це вже такі матові, звичайні рум'яна, такого трішечки світло-рожевого кольору. Вони не дуже пігментовані, вони більш такі блідні, але дають дуже красивий ніжний відтінок на шкірі, що дає якогось такого натурального ефекту в макіяжі. Ну, дивіться, ну, виглядає просто чудово. Не знаю, мені дуже подобаються саме ці два продукти між собою поєднувати, тому що відтінки у них практично однакові. Пресовані рум'яна від Фокалюр, до речі, у відтіночку 03. А вони реально дуже класно поєднуються між собою. Прямо ідеальний засіб виходить. Стосовно скул. Я обрала тільки один бронзер, не знаю чомусь, я вирішила, що цього продукту достатньо. Це бронзер ось такий від Glambee, хоча тут написано, що це більше як контуринг, але для мене це більше все ж таки бронзер. Ось такий красивий відтіночок, номер цього відтінка у мене 02. Хороший продукт, дуже шовковиста, ніжна текстура, гарний колір. Давайте спробую вам його показати. Ось такий. От, ось такий. Дає правильний відтінок, не занадто яскравий, такий делікатний, красивий, прямо те, що потрібно. Не знаю, мені подобається, особливо в осінній період, прямо супер. Єдине, що цей продукт, він не такий прямо пігментований, що прям дуже-дуже. Ну, можна ж знову ж таки нашарувати і зробити більш такі акцентні, яскраві скули, якщо вам цього хочеться. І хайлайтер. Хайлайтер я вирішила обрати ось такий, однушечку від українського бренда Dini Makeup. У мене у відтіночку 01. Дуже гарний хайлайтер, дуже такий сяючий, красивий. Відтінок такого ніби шампанського. Зараз покажу. Ось такий красивий колір. От зараз він здається на сводчику, напевно, після зволожуючої серветки, що він такий якийсь білуватий, але ні. У нього такий ніжний, трішечки бежевий підтон, до речі, для осіннього макіяжу виглядає просто чудово. Ну, не знаю, мені подобається. І стійкість хороша, і пігментація просто зашкалює. Я людина, яка любить завжди якийсь запасний план, тому одних продуктів для контурингу мало. Пропоную ще один варіант. Це ось така палетка від Patricia Ledo у відтіночку номер 2. Називається Step by Step. І тут у нас є дзеркальце, що дуже круто. Потім рум'яна, бронзер і хайлайтер. Також дуже класно виглядають в осінньому макіяжі. Пігментація хороша. І якість продуктів також дуже хороша. Давайте зроблю вам сводчики, напевно, щоб показати. Ось так от виглядає на пальчиках. І тепер переносимо на шкіру. Дивіться, пігментація у цієї палетки, ну, як ви бачите, досить класна. Тому, якщо ви не любите однушечки хайлайтерів, рум'ян і бронзерів, то беріть ось такі збірні палетки. Це займає набагато менше місця і дуже зручно. Якщо говорити про ціну, то, як правило, брати уже готові палетки з трьома продуктами завжди дешевше, ніж брати по одному продукту окремо. А звісно ж, коли я наношу тональні засоби на обличчя, мені їх потрібно чимось зафіксувати. І зараз покажу, які дві пудри я обрала. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що я дуже сильно люблю ось таку пудру.
пудру від Glenby. Номер пудри 04. Це прямо любов моя, така сама сильна, як туш від Rimmel. Незамінний продукт в моїй косметичці, такої ж самої ідеальної пудри я більше не знайшла ніде. Відтінок ось такий білий, але при розтушовці цього відтінка білого не помітно. Дуже класний натуральний матовий фініш, дуже приємна шовковиста текстура, яка абсолютно незамітна на шкірі. Цей продукт не забивається в якісь там складочки, зморшки, не дає ефекту маски. Все круто, фіксує досить класно тональні засоби і виглядає на обличчі дуже натурально. А за це, власне, ця пудра має перше місце в моїй косметичці. І другий фаворит – це відносна новинка в моїй косметичці. Ось така величезна баночка. Це пудра від китайського бренду E-Magis або I-Magis. Не знаю, як правильно. Я називаю I-Magis. Ну, власне, тут є дзеркальце, що досить незвично. Ось така пуховка і дуже-дуже багато пудри всерединці. Пудра хорошої якості, добре фіксує, дає красивий натуральний матовий фініш, на обличчі виглядає дуже природньо, не робить ефекта маски, досить добре фіксує і досить добре тримається на шкірі. Тобто жирний блиск він проступає, але не так швидко, як з іншими пудрами. І, до речі, саме сьогодні я наносила ось цю пудру, як ви бачите, ну, обличчя виглядає досить класно. Далі йде найважча рубрика – це тіні для очей. Тут взагалі якийсь капець, тому що палеток багато. Всі по-своєму цікаві, всі по-своєму класні, але помітила одне, що прямо якоїсь такої ідеальної палетки на осінь у мене, в принципі, немає. Тому обрала більш-менш якісь схожі на осінню тематику три палетки. На одній просто не змогла зупинитись, тому покажу три палетки. Скажемо так, перший продукт – це доволі вже старенький фаворит в моїй косметичці. Ось така стара колекція від LCF, дуже красивий дизайн, у мене відтінок 02. Ось такі кольори всерединці, тут більш така тепла гамма, коричнюваті кольори із золотистим, в принципі все те, що потрібно на осінь. Давайте ближче покажу, ось так от. Що хочу сказати, тіні по якості дуже хороші, доволі стійкі, дуже гарно тушуються, гарно виглядають на обличчі, нічого поганого про цю палетку сказати не можу, ціна досить дешева для цього продукта. І, знову ж таки, кольори саме осінні. Саме ось така гамма, це вважається осінньою тематикою. Наступна палетка ось така, досить красивий дизайн, це китайський бренд iMagic. Всерединці палетка виглядає ось так. Хоч це йде весільна палетка, але для мене це осіння. Тут такі бежево-коричневі кольори, трішечки червоного, трішечки золотистого. Все, в принципі, те, що підходить для осені. І тут дуже красивий ось такий золотий відтінок. Він прямо дуже гарно сяє. Також мені подобається ось цей. Ну, в принципі, ця палетка мені, напевно, подобається набагато більше, ніж LCF. І якість також дуже класна. І третій фаворит – це відносна новинка в моїй колекції. Ось така тропічна красива палетка, також від китайського бренду Focalure. Виглядає всерединці ось так. Досить такий цікавий у неї дизайн. Гарні відтінки, сяючі тут просто космос. Також, на мій погляд, це більш такий осінній варіант. Можливо, трішки відтінки не такі теплі, а більш холодні, але все ж таки, на мій погляд, це осінні кольори. До речі, стосовно цих палеток тіней, на кожну із них у мене є детальний огляд на каналі, де я тестую ці палетки, створюю макіяж цими тінями. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково посилання на ці відео залишу внизу під цим роликом. І останній продукт, без якого я не можу обійтися і дня, це, звичайно, зволожуючий крем для рук. Зараз такий сезон, що мої руки дуже сильно якісь такі пересушені, і я користуюсь ось таким кремом для рук від Avon. Дуже класний крем, саме ось цей з гранатом мені дуже сильно подобається, він просто офігенно зволожує шкіру,
абсолютно немає ніяких подразнень. Буває таке, що шкіра моя дуже суха, особливо ось тут, де кісточки. І я можу нанести якийсь інший крем, і у мене буде прямо дуже сильне відчуття якогось печіння, свербіння, подразнення дуже сильно, дуже потім червоніють руки. Але коли я наношу саме ось цей продукт, такої біди у мене немає, і моя шкіра виглядає чудово, ручки зволожені, гарні, тому крем просто бомба. Ось саме ось такий. Якщо ви шукаєте хороший крем, а якщо у вас точно така сама проблема, як у мене, то ось такий крем. Ну і власне на цьому, в принципі, все. Я вам показала всі продукти, показала свій макіяж, який у мене вийшов з цими продуктами. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору. Підписуйтесь на мій канал, також Instagram, TikTok. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!